Доброго вам вечора, пане Андрію. Доброго. Хотів би в першу чергу привітати усіх православних і греко-католиків з П'ятидесятницею, Святої Трійці, одним з найбільших свят, побажати щастя і здоров'я, і подякувати багатьом людям, які там і під час першого подання, коли робив Шокін, і під час другого подання Луценка, які так і не ризикнули подати, і зараз пишуть слова підтримки, мені по-людськи дуже приємно, але водночас я хотів би, щоб і всі ці люди почули про те, що відбувається абсолютний юридичний безпрецедент. От, власне, давайте, тобто, от ви про цих людей сказали. А чи зараз ви відчуваєте якусь підтримку? Які ваші взагалі прогнози щодо ось цього голосування у Верховній Раді? Дивіться, я відчуваю підтримку Господа Бога, як проголосує Верховна Рада, це його, як проголосує регламентний комітет, на це воля, його воля Всевишнього, як має бути правильно, так і так і буде. Я, звичайно, не боюся нічого, я не покидаю територію України, я зараз в Києві, я працюю в звичному режимі, тобто, але я хотів би саме важливе, тобто те, що відбувається, це абсолютний правовий нігілізм, це спроба політичного тиску шляхом силових структур, але настільки, але при цьому юридично безграмотно, що віддає нафталіном сталінізму. Згадайте, давайте просто звернемо увагу на хронологію. 2 роки тому майже подає тодішній генеральний прокурор Шокін, який став символом того, що Генеральна прокуратура часів Пшонки лишилась такою самою. Шокін подає на мене подання на арешт, потім відкликає нібито на допрацювання, потім подання десь пропадає, тому що нічого довести не можуть. Є голослівні обвинувачення, а по суті нічого немає, виключно спосіб тиску. Далі заявляє про подання Луценка. Подання ми так і не бачимо. Національне заявляє про нібито спільну операцію НАБУ і генпрокуратури. Водночас, той же день, коли Луценко чи з Бодуна, чи я не знаю з чого, робить таку заяву про подання на притягнення мене до кримінальної відповідальності. В той же вечір голова Національного антикорупційного бюро, пан Артем Ситник, робить заяву, що вони такого не готували. Тобто є безпреділ зі сторони Генеральної прокуратури і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, яку очолює пан Холодницький, який на 30-річчя отримав з рук Порошенка звання генерала під час війни, жодного дня не будучи навпроти. В той же час, коли тисячі хлопців, які без руки, без ноги вертаються, навіть статус учасника УБД не отримали, і з каліцтвами вертаючись, мусять доводити, що вони не носорогі. Тобто це просто, щоб ви розуміли рівень цинізму Холодницького, який випросив собі звання так, генерала. Так, давайте до голосування стосовно вас все ж таки повернемося. Для того, щоб виконувати команди. Зараз ми бачимо заяву САП Холодницького кілька днів тому, що вони вносять на мене знову подання. Але ніякої інформації про те, що вони провели слідчі дії і відповідно має бути це подання, такої інформації немає. За моєю інформацією її не було. Це самодіяльність тилової криси з званням генерала Холодницького. Це черговий спосіб тиску. І Холодницький, і Луценко просто хочуть переручити радикальну партію. Вони намагаються дискредитувати. Mm-hmm. Вони намагаються зробити договороспособними, як вони домовляються з регіоналами. Але і це спосіб тиску, звичайно, не тільки на мене особисто, це спосіб тиску на всю команду. Mm-hmm. Радикальної партії Олега Ляшка. Зробити нас лояльними в голосуваннях, зробити нас лояльними в інфопросторі, така їхня мета. Але не на тих нарвалися. Могли б ідіоти вже навчитися, що коли подають третій раз на подання на людину, яка двічі не ламається, коли відбуваються такі діяння, то я, мабуть, не зламаюся вже і взагалі. Підсумувати, ви вважаєте, що не надійде навіть таке подання, отже, і не буде за що голосувати в Верховній Раді, так? Я думаю, що надійде, але це абсолютний безпреділ, це юридично безграмотно, це виключно спосіб тиску на нашу залізну команду. Дякую, з нами на ці звинувачення, вони пустопорожні, тому що це ніякої доказової бази немає. Тобто заявив Луценко по 212 статті, по 368, тоді воно не відповідає дійсності, б Луценко перевищує службові повноваження, оскільки і 212 стаття Кримінального кодексу, і 368 не є згідно чинного законодавства на даний період компетенції слідства Генеральної прокуратури. Це виключно компетенція Національного антикорупційного бюро. А слова про спільні дії Луценка були брехнею, що підтвердив керівник НАБУ Артем Ситник. Дякуємо вам. З нами на зв'язку був народний депутат Андрій Лозовий. От щодо голосування цього можливого голосування цього тижня у Верховній Раді.